Привіт всім! З вами Богдан. Сьогодні я хочу вам показати, як відрегулювати клапана на Deo Lanos. Мотор 1.4 2008 рік, називається MEMS 317. Так як я мотор збираю на стенді, і я тут і буду зразу регулювати клапана. Різниці немає, чи на стенді, чи на автомобілі. Принцип один і той самий. Але на стенді набагато зручніше вам показати, пояснити і так далі. Почнемо ми з літератури. У нас двигун MEMS 317. Ось цей двигун. Зазори у нас на впускних клапанах 0.13.0.17, на випускних 0.28.0.32. Значить, що ми робимо? Якщо взяти розписати правильно, ось все розписано, ну, попроще це буде ось так. У нас є зразу Deo Lanos. У нас далі йде. Якщо брати по шківу, шків крути, стоїть перша точка, це 0 градусів. Поршень знаходиться в верхній мертвій точці в першому циліндрі. І ми перевіряємо, ми регулюємо клапан другий і п'ятий. Далі робимо проворот коленвала на 180 градусів. Ми регулюємо клапан шостий і восьмий. Проворот ще на 180 градусів. Це вже буде 360 градусів. І у нас клапан буде четвертий і сьомий. Далі. Ще плюс 180, це 540 градусів. Це перший і третій. Ось такий хід регулювання. Зазори у нас на впуск 0.13, 0.17 і на випуск 0.28, 0.32. Якщо брати середній, то тут зазор 0.15. А тут 0.30 міліметр. Так, дивимося далі. Далі. Циліндри у нас починаються зліва. Це перший циліндр, другий, третій і четвертий. Бо на французьких машинах циліндри починаються справа. Там йде перший, другий, третій, четвертий. Далі. Ми підписуємо клапана, щоб нам було удобно і ми не путались. Це йде, ну, так само перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І зразу дивимося, який клапан впускний, який випускний. Всі у нас впускні клапана, от вони знаходяться зверху. Оце от. Чотири впускних клапана. Випускні клапани знаходяться знизу. Якщо у нас тут буде стояти впускний колектор, то навпроти впускних клапанів будуть стояти форсунки. Тут все ясно, тут все понятно. Тут нас так само ми підписуємо, що це знаходиться внизу, то це випускний. Випуск. Це впуск. І так далі підписуємо. Ну ось, коли ми все попідписували, далі ми викручуємо свічки.
І переходимо до колінвала. Значить, у нас є колінчатий вал. На ньому є такий шкіл. Ось він. На цьому шкілу є така луночка. І ця луночка повинна бути напротив верхньої мертвої точки. Ось ці дві рисочки повинні совпадати. Коли вони совпадають, ми можемо переходити далі. Далі ми знімаємо защиту ремня. Кстати, без защити ремня їздити не можна. З тої причини, що попадає сюди камушок. Ось сюди, от, допустимо, видите, сюди камушок попав, і ремень зразу порве. Через то защиту обов'язково ставити. Але діло не в цьому. Діло в тому, що далі ми дивимося метки. Ось у нас метка колінвала. Одна луночка і болт. Перша метка совпадає. Друга метка це розпредвал. Луночка на розпредвалові і болт. Совпадає. Значить, переходимо до регулювання. Коли у нас є таблиця, яку ми розписали, ось ми її ложимо. Ми бачимо, що вона зараз стоїть 0 градусів. Коли у нас 0 градусів, це другий і п'ятий клапан. Ось цей клапан. Другий. Візьму маркер, зразу буду підписувати. Це другий клапан. І п'ятий. Другий клапан це впускний. Впускний, да? Впускний. На ньому зазор повинен бути 0,17, 0,13, 0,17. Значить, дивіться далі. Так як зараз у нас стоїть 0, це у нас буде другий і п'ятий клапан. Другий клапан у нас впускний, а п'ятий клапан у нас випускний. На другому 0,13, 0,17, на п'ятому 0,28, 0,32. Тут все ясно. Для цього нам потрібно другий клапан. Потрібен щуп. Щуп 0, набор щупів, от, вибираємо щуп 0,15. 0,15, 0,15, 0,15, от. Ось щуп 0,15. Ось. Ми його взяли. Далі ми беремо, перевіряємо, чи щуп заходить в другий клапан. Щуп не заходить. Ми беремо, відпускаємо болта. Тримаємо болта і відпускаємо гаєчку. Відпустили. Гаєчку чуть вверх підкрутили і віджимаємо болта. Далі вставляємо щуп. Ставили щуп, легенько рукою піджимаємо. Болта так, щоб щуп не ходити. Бо якщо ми зажмемо сильніше, вона жметься пружина, і виходить, щуп зажме, ми його витягнути зможемо, але зазор у нас все одно буде менше, ніж 0,13, 0,15. Все, ми так піджали. Так. І тепер ми можемо зажимати. Тримаємо болта і зажимаємо гаєчку. Все, зажали. І перевіряємо, щуп ходить легенько. Ось так регулюють клапана. Але більш точніший спосіб є, це стоєчка. Можна тут поставити таку металічну пластину, вчепити стойку. Ну, так як тут у мене блок шліфований, то в мене є куди її поставити і з боку. Делікатна стоєчка. Ставимо на цей клапан. Другий. І зажимаємо. Стоєчку я поставив на блок, так як тут в мене магніт держить. Поставили на другий клапан. Індикатор виставляємо на 0. Зараз.
ВМ на 0. От приблизно 0. І починаємо піднімати. І ми бачимо, що у нас зазор ходить зараз. Скільки? 0,12,5. Ні, навіть 13. От. Зазор 0,13. Так як раз написано, зазор 0,13. Далі, цей клапан ми так і залишаємо. Переходимо до п'ятого. І так далі робимо всі клапани. Але ще не показав, як провертається. Провертається на 180 градусів. Якщо тут луночка, то ми провертаємо ось на ось цю метку. Ставимо кришку, бо на кришці є. Бо на кришці є метка верхньої мертвої точки. Так як зараз зжимаються пружини, то зараз туговато прокручувати. Ще час так. Чуть-чуть довести лишилося. Ось нас луночка внизу. І зверху якраз на метку все сходиться. Так. Далі в нас йде це проворот 180 градусів. Це 6 і 8 клапан. Ось вони. Це раз, два, три, ну от, шостий і восьмий. Ну і так само робимо їхню регулювання. Тепер, куди щуп вставляється? Якщо ми візьмемо, відпустимо один клапан, ну от витягнемо восьмий. Зараз покажу. Ось я взяв клапан. І тут стоїть щуп. Тут цей болт з регулювальником. Ось так він стоїть. І тут ми щупом перевіряємо, який між ними зазор. Якщо подивитись на головці, це буде. І ось так перевіряють зазор. В принципі, ось така робота. Фотографії будуть нижче під відео.